Надгробки на Личаківському цвинтарі почнуть реставрувати. Таке відновлення спільної українсько-польської культурної спадщини відбувається вже шостий рік поспіль. Надгробок Ярослава Кулачковського – один із п'яти, якому цьогоріч дадуть нове життя. Очищатимемо у два етапи. Спершу будемо чистити пам'ятник водою під великим тиском. Що не зможемо очистити водою, почистимо піском. Особливо старатимемось відчистити дрібні деталі. Спеціальні хімічні препарати, якими оброблятимуть пам'ятники, вбережуть їх від води та грибків. Також усі надгробки натруть воском, на них відновлять шрифти, які з часом постирались. Беруть під реставрацію надгробки чи грубівці, як польських діячів, так і українських діячів. З 2008 року по теперішній час польське міністерство культури інвестувало в Личаківське кладовище реставраційні роботи 7 мільйонів гривень. До жовтня усі роботи завершать. За час співпраці українських та польських реставраторів у програмі збереження спільної культурної спадщини вдалося відновити 22 надмогильні пам'ятники. Серед них і надгробок Маркіяну Шашкевичу.